На завтра синоптики прогнозують ясну погоду. Вночі температура повітря становитиме 4 градуси із позначкою «плюс». Вдень потепліє до 8. За курсом Нацбанку долар коштує 27 гривень 94 копійки, євро – 33 гривні 12 копійок, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 89 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 27 гривень 77 копійок, євро продають за 32 гривні 99 копійок, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 87 копійок.